На початку війни київський зоопарк опинився в епіцентрі подій. Недалеко від нього намагалися прорватися російські війська і прилітали снаряди. Як переживають війну працівники зоопарку і їхні підопічні, «Укрінформ» дізнавався прямо на місці. Своїх підопічних Вікторія Служенко не покинула навіть у найгарячіші для Києва дні. І вона, і багато інших працівників зоопарку у березні буквально жили на роботі. Їздити тоді було небезпечно, тому ночували в адмінприміщеннях. Допомагали кияни. Попри небезпеку, привозили для тварин їжу. Те, що нам приносили в зоопарк корми для тварин, це, звісно, стало такою несподіванкою, бо люди розуміють, що тварина сама за себе не потурбується. Тобто людина може десь піти, десь щось знайти, щось їй краще, ніж тварині, яка знаходиться на нашій території. Деякому з них доводилося приділяти багато уваги, знаходитись майже весь час поряд з ними, щоб вони за нашою поведінкою визначали, що небезпеки немає. Як ви розумієте, ми самі були трохи збентежені і дуже багато зусиль нам ставало для того, щоб тварини по нам не могли виявити якусь небезпеку. Війна налякала і тварин. Олені, коні та дрібніші копитні чутливі до гучних звуків і вібрацій. Особливо через обстріли потерпав азійський слон. Велетню, якого звати Хораст, навіть призначили антидепресанти. Він не розумів, що відбувається. Бігав по вольєру кругами, намагався десь протиснутись, десь втікти. І таким чином міг собі нашкодити. Тому доводилося брати щось смачненьке, доводилося з ним постійно розмовляти. Казали багато чого хорошого у напрямку наших окупантів, розповідали, що ми їх всіх переможемо, що вони самі передохнуть, і все буде добре, і ми його захистимо. А от хижі тварини, схоже, не надто нервували через війну. Ведмеді взагалі проспали бойові дії в столиці. Ведмеді у нас спали, у них зимовий сон. Вони навіть не помітили, що щось відбувається. У нас народилось ведмежатко в цей час. Все було, в принципі, нормально. Стосовно ведмедів, стосовно кошачих гієнових, в принципі, також вони перебували в внутрішніх приміщеннях. Вони наче і не нервувались, там перші дні вони щось понервувалися, а потім такі, так, ми зрозуміли, всередині нормально, ми підемо додому. Все. Під час війни у київському зоопарку прихистили 150 нових тварин. Найбільш відома переселенка – тигриця Даліла. Її евакуювали з харківського зоопарку під постійними обстрілами. Змучену і схудлу тварину столичні колеги виходили. Зараз вона адаптувалася і почувається тут як вдома. За місяць ми потихеньку відновили її стан, збільшили її вагу. Вона більше і краще почувається, більше гуляє, вона вийшла в свій вольєр зовнішній. Тобто ми змогли за цей час поліпшити її стан здоров'я. Ветеринари постійно за нею слідкували, як вона себе почуває. Понад два місяці зоопарк не працював, а у травні знов запросив відвідувачів. Їх значно менше, ніж до війни, але все ж люди приходять. Велика проблема – відсутність бомбосховища, тому коли звучать сирени, люди прямують в метро, а тварин просто ховають у внутрішні вольєри. У нас є тварини, які слухняні, так сказати, і за командою будь-який момент вони можуть перейти із зовнішнього вольєра у внутрішній. У нас постійна готовність заховати тварин, і тому у разі небезпеки ми завжди можемо тварину в лічені хвилини перевести до безпечного місця. А ще тут готуються до суворої зими. Роблять запаси їжі, навіть обладнали теплиці, де вирощують зелень для тварин. І сподіваються, що зоопарки визнають об'єктами критичної інфраструктури, щоб працівники та їхні підопічні ніколи не залишилися без захисту.